давній сорт російської селекції. Скажу так, що в кожному приватному господарстві міста Мелітополя росте два сорти. Це Валерій Чкалов і Крупноплідна. Сорт Валерій Чкалов відноситься до раннього сроку достигання, є високоврожайним сортом, ми бачимо, так, нагрузку врожаєм, великоплідним з високими смаковими якостями плідні. Ну, для черешні більше нічого не потрібно, скажімо так. Нагрузку ми бачимо. Плоди є великі, дуже смачні, високорентабельний сорт. Серед ранньої групи, так, він є найкращим. Чому він є давнім? Він є широко розповсюдженим. Люди знають його, вони знають, що вони його посадять, вони будуть з врожаєм. І він є першим таким от сортом. Раніше за Валерій Чкалов достигають плоди рубінова рання, але вони дуже м'які, нетранспортабельні і більш дрібні сорти плоди цього сорту. Це 25 травня. А Валерій Чкалов вже плоди великі і вони є більш рентабельні.